Він казав, що він типу що не жити, тому кажи, що ти їх озеренував. Не кажи, що ти я. Бак забор. Бак, да? А? Бак. То що за машина? Шкода? Чи Жигулі? Не Жигулі, точно. Це іномарка. Дівка маска. Де Ну, надо вытянули, блядь, до машины в мазину шла, он вытянул.